Вітаю, товариство. Податки для громадян та бізнесу збираються збільшити, бо бракує грошей для сил оборони України. Я старанно уникав участі в дискусіях на цю тему, але останні новини таки змушують мене висловитись. Отже, днями наш з вами улюблений народний депутат Данило Гетманцев пояснив, що коштів в бюджеті на фінансування сил оборони України не вистачає через... Правильно. Через зростання видатків на Міністерство внутрішніх справ. Приїхали. Ба більше, 4 червня народний депутат від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський заявив, що Кабінет міністрів невдовзі має затвердити постанову про 100% бронювання від мобілізації поліціянтів. І одразу, на підтримку цієї без перебільшення геніальної ініціативи, ніби випадково з'являється петиція «Бронь для всього особового складу працівників Національної поліції України та інших працівників правоохоронних органів». Авторка цієї петиції Минда Марія Вікторівна вважає, цитую, «Це хлопці та дівчата, які навчались захищати та охороняти права і свободу громадян, а також підтримувати публічну безпеку в країні. Вони гарантують забезпечення державою конституційних прав громадян, вживають заходи з метою виявлення, а також припинення різних кримінальних правопорушень. Здійснюють усунення загроз життю та здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли внаслідок збільшення злочинності в Україні. Тому вони відіграють надзвичайно важливу роль в захисті прав людей». До речі, мені не вдалося знайти інформацію про авторку петиції. Просто цікаво, хто вона і чому вирішила саме зараз і саме на сайті Кабінету міністрів проявити таку ініціативу. І чому вона забула згадати, наприклад, про кришування нелегального грального бізнесу та наркотрафіку, прояви масового колабораціонізму на окупованих територіях та багато інших чеснот цих хлопців та дівчат. Тож, реальна ситуація така. На сили оборони грошей не вистачає через збільшення видатків на МВС. Але зменшувати видатки на МВС ніхто не збирається, бо МВС – це священна корова. Тому уряд та депутати, здається, вже знайшли рішення, як виправити це прикре непорозуміння і вже невдовзі планують суттєво збільшити податки для бізнесу та громадян. Логіка проста. Щоб корови давали більше молока, їх треба менше годувати та більше доїти. Зауважте, що це стосується всіх корів, але тільки не священної корови МВС. Погодьтесь, це просто геніальна модель державного управління. Громадяни, які намагаються прогодувати свої родини, підготувати їх до виживання в умовах нестачі електроенергії, мають платити податків більше, щоб утримувати цю заброньовану священну корову. А подається це так, що ніби влада турбується про безпеку громадян. Натомість складається враження, що постійно зростаючі видатки на поліцію необхідні для того, щоб поліції було більше. Щоб захищати владу від суспільства, яке не погоджується з діями цієї влади. Бо дивлячись на тендери, які оголошують МВС, закупівля сотень автозаків, десятків тисяч кайданків, складається враження, що точно не громадян вони збираються захищати. То, може, треба не податки підіймати, а видатки скорочувати? Бо бюджет МВС складає аж понад 300 мільярдів гривень. Якщо не вистачає грошей на сили оборони, то, може, не треба 100% бронювати МВС? Нехай спеціально навчені люди, які вміють поводитися зі зброєю та утримуються коштом громадян, йдуть виконувати свою функцію – захищати громадян. Натомість про громадську безпеку і захист від криміналу подбають самі громадяни, які з наданням права на носіння зброї самозахисту з легкістю впораються з цією задачею. Я певен, що за умови ухвалення адекватного закону про зброю, питання захисту громадян від злочинності можна взагалі зняти з порядку денного. А охорону, наприклад, інфраструктурних об'єктів можна доручити приватним охоронним компаніям, які виконують ці функції якісніше та в рази дешевше, та ще й податки платитимуть. І тоді все стане на свої місця. Правоохоронці, яких роками утримували платники податків, врешті захищатимуть громадян по-справжньому. Під час підготовки цього відео в інформаційному просторі з'явилися чутки, що нібито бронювання в системі МВС буде не більше 50%. Але ми добре знаємо, як швидко можуть змінюватись постанови Кабінету міністрів, особливо завдяки вищезгаданій петиції. Тож, триматимемо руку на пульсі. Товариство,
Поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. Далі буде.